19 липня. Що робити з полуницею, як зібрали урожай? Тиждень тому я взяв секатор, от, і все бадилля старе, яке було, вирізав. Оставив тільки пеньки і молоде листя, яке було таке. От листя. І от прийшов тут у мене Азія сорт, там Хоней, Клері. От повністю вирізав листя, вивіз і спалив його. Тому що там багато хвороб. Найгірша хвороба – це для полуниці бура п'ятнистість. Це коли на листях такі п'ятна. Листя довго не росте і починає засихати. А зараз потрібно молоде листя, щоб не росло. Це для того, щоб гарно корінь ріс і утворювалися плодові, от такі плодушки. От бачимо, кущ починає ділитися, от зараз саме. І це дає змогу збільшити урожай на 30-40%. Тут в мене тібетська маліна, мені дали кілька кущів. Але коли я в інтернеті почитав, що воно таке, то я вирішив потім пересадити. Вона, ну, скажімо так, захвачує повністю плантацію і заростає повністю, устеляє землю. На вкус, на смак так собі. Можливо, взагалі я комусь віддам. Так посадив, як екзотику. От. І що я ще роблю? Як обрізав листя, я, значить, підживив фосфорно-калійними добривами. І також через кілька днів підживив азотом, щоб кущ швидко набирав сили і молоде листя росло. Також против шкідника я пролив розчином аміаку на шатирний спирт. Шкідники – це в основному тут йдуть личинка хруща, і найбільший шкідник – це кліщі. От. Дуже багато шкоди наносять. Гроші на аміаку і проти хвороб я скором обробив. Хоросом вже пізно по такій температурі. Більше 20 градусів потрібно вже скор використовувати. От. По дорозі до іншої плантації хочу показати, робив окольоровку. Привезли з Києва черенки дуже крупного абрикосу, як сказав знайомий. Ну, такий, як персик, каже. Ну, скоріше за все, це NGA-19. Ну, побачимо. Я зробив 20 окольоровок. Прилив саджанці. Хорошо. І от, побачимо, що з цього вийде. Зазвичай окольоровкою абрикос краще в мене приживається, ніж черенком весною. Ну, також в вигляді експерименту от зробив теж окольоровку, обрізав, і от прокинеться почка вже цього року і почне рости. І подивлюся, як воно визріє в зиму і перезимує. Повертаючись до полуниці, тут теж в мене плантація Азія. От, так само я обрізав кущі, тут одні стерчаки були в мене. І де-не-де листя. От за тиждень вже молоде листя наросло. От як бачимо, листя чисте. Немає п'ятнистості. Непогано себе почувається. Тут в мене агроволокно. Даже я б сказав би агроткань. Агроволокно плотність 70 і ще в два слої. Ну 140 це вже як агроткань іде. І щоб волога не випаровувалася, ну, я гру, волокно довше зберігалося, я ще замульчував от сіном.
там мене от посадки, які на наступний рік 3 роки буде. Тобто вже наступний рік вони от плодоносять. Я буду їх викорчовувати, перекапувати ґрунт і заново буду садити. Оце що хотів сказати про полуницю. Обов'язково треба під горолокно саджати. І обов'язково треба сорта, хороші сорти. Інакше ну, немає смисла вирощувати і гаяти свій час і сили.